Від площі Соборної до житлового масиву Придніпровський курсуватиме тролейбус. 1 вересня він уже проїхався маршрутом у тестовому режимі в якості випробування. Новий маршрут номер 6 курсуватиме від площі Соборна набережної перемоги через Південний міст до вулиці 20-річчя перемоги у Придніпровську. Тролейбус може рухатися як автономно, так і живитися від мережі. Це дозволить містянам без проблем дістатися до віддаленого району навіть після 22-ї години.